Фотовиставкою світлин Сергія Бусленка «Палаючи січень» та Анатолія Прошина розпочався нинішній день у Рівному на Майдані Незалежності. 21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Місто Рівне багато своїми геніальними фотохудожниками, і фотовиставка в центрі якраз одного з цих фотомайстрів дає, знову ж таки, зрозумілість і дає можливість відчути, згадати ті емоції, ту ситуацію, яка була, в якій складно виборювалися ці події. Тому я дуже хотів би, щоб, знову ж таки, рівняни при можливості, при нагоді відвідали цю фотовиставку і в цих, знову ж таки, миттєвостях згадали події і 4-річної давнини, і події 13-річної давнини, тому що це якраз ті події, які по великому рахунку і формують обличчя сучасної України. Нелегко переживає цей день і рівнянин Віктор Абрамович. Чоловік і сам у минулому бував на фронті, тому не щоток знає, що це таке. Я сам був в зоні бойових дій, то я знаю, що таке війна. Страшно, коли по тобі стріляють, а у нас тут йде війна, і я не знаю, чому називають так АТО. Це справжня війна. Це виставка дуже добра. Я тільки одне прошу, щоб вони повернулися живими звідти. Все. Чимало рівнян прийшли, аби побачити становлення гідності та свободи через призму рівненських митців. Їх роботи, кажуть, не залишають байдужими та викликають бурю емоцій. Які тут враження? Плакать дещо. Є такі люди, що їм безразлично, звісно. Плачемо дещо, нема кінця. Ці всі матерями, це все відбувається, не дай Господь. Всі сльози виплакати. Війна є війна. І як би її не змальовували та не називали, суть не зміниться. А дана виставка допомагає рівнянам бути ближчими до реальності, впевнений Олександр Ковальчук. Розчарування. Це було, можна сказати. Нічого нового, все по-старому. У нас війна. Натомість рівнянка Наталія вважає, що нині краще було б знаходити та висвітлювати щось позитивне. Адже негативу у нас і так вистачає завжди і всюди. Більше треба показувати краще хороших, ну, позитивних подій, такі, які вже відбулися, ніж отакого, що більше як погано. Тому що, ну погано вже його занадто вже багато. Вже краще, щоб повеселіше вже було, вже дочекатися того, що вже ми наконець-то перемогли цю війну і щоб було у нас вже все добре в країні. Ну, мені просто обідно за те, що ми втратили пів України, що загибли хороші люди і просто якби скорб іде по них. Митці впевнені, такі світлини ніби зупиняють час і дозволяють кожному мирному жителю Рівного побачити вагу та цінність кожної нинішньої хвилини та зрозуміти правдиву вартість гідності та свободи нашої держави. Ольга Мосійчук, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.